Крім того, стало відомо, що зникнення двох волонтерів, е яким власним автомобілем поїхали в Вовчанськ вивозити місцеву родину. Однак до місця евакуації добровольці не дісталися. За попередню інформацією та даними свідків їх обстріляли війська агресора, як повідомив начальник слідчого управління Гу Нацполіції у Харківській області Сергій Болвінов у цій справі свідком став 19-річний юнак, який теж постраждав від окупантів. Поки він та бабуся збирали речі для евакуації, озброєні солдати увірвалися до будинку, роздягнули хлопця і кинули у підвал. Він намагався тікати. Тоді по ньому відкрили вогонь. Хлопець дивом вцілів і звільнитися зміг лише вночі після того як військові пішли з будинку.